годину другу посидіти в мережі, повалятися замість прогулятися, придбати енну річ, бо треба себе порадувати, випробувати удачу в комп'ютерному батлі пару келихів, щоб розслабитися, і декілька затяжок, щоб видихнути. Шкідливі звички від початку здаються забавкою. Усвідомлення, що щось пішло не за планом, часом приходить запізно. Щонайменше 7 мільйонів людей в Україні курять. Близько 1 мільйону мають алкогольну залежність. Приблизно 1,2 мільйони страждає психічними розладами. А найбільша смертність в Україні – приблизно 65% від серцево-судинних захворювань. Будь-яка звичка формується від 3 тижнів до 1 року. А от наслідки і ризики доволі різні. Тож, як мінімізувати ризики появи шкідливих звичок? Фактор ризику – невідворотні зміни організму та психологічного стану – смерть. Метод усунення – не налаштовувати себе на погане, не звертати уваги, останній раз і кину. Фактор успіху – усвідомити проблему та мінімізувати ризики для життя. Шкідливі звички провокують проблеми із серцем, розвиток онкологічних хвороб, впливають на дихальну систему і здатні порушити роботу мозку та центральної нервової системи, спричиняти патології органів тіла. Слідкуйте за психологічним здоров'ям. Приділяйте час собі та відпочинку. Найпростіше – більше гуляти, переключати свою увагу на приємні речі. Якщо відчуваєте, що стрес та роздратування постійно з вами і не можете самостійно впоратися із цими факторами, рекомендовано першим кроком проконсультуватися із спеціалістом, приміром, психологом, який допоможе виявити і подолати ці проблеми. Налагоджуйте режим дня. Спати, їсти, відпочивати, займатися фізичними навантаженнями. Саме графік і розуміння, що робити далі, формує здоровий спосіб життя. А от невизначеність та знесилення організму – шлях до розвитку шкідливих звичок. Оцінюйте ризики від вживання алкоголю. Алкоголь негативно впливає на організм. І це факт. Можуть виникати проблеми із серцем, зростає ризик розвитку онкологічних захворювань, ожиріння, погіршується засвоєння організмом вітамінів. Проте фраза «кидай це діло» мало кого мотивує. Тому найперше – оцінюйте ризики для власного здоров'я. Спробуйте зрозуміти, чому у вас виникає бажання розслабитися саме таким способом. І шукайте здорові альтернативи, як то спорт, хобі, спілкування з приємними. Вчіться підтримкою близьких вам людей. Якщо ви курите, то чому? Більшість людей із шкідливими звичками мають свою теорію. Подобається і це мій стиль життя. Людина здатна змінити звички, якщо починає оцінювати власний ризик. Тому зменшувати негативний вплив можливо лише за власним бажанням. Проаналізуйте свої життєві етапи. Спробуйте знайти речі, людей і хобі, які сформують для вас новий простір і нове бачення своїх звичок. Не здавайтеся! Формування нових звичок – відмова від зручного способу життя – це дійсно важка робота. Вона потребує зусиль, бажання змін і часу. Взяти себе у руки – важко. Тому поетапне мінімізування ризиків може стати виходом із ситуації. Жити тут і зараз, бути здоровими та знайти свої фактори успіху – набагато легше, ніж здається на перший погляд.